Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. І, як завжди, два відео у нас. Давайте подивимось перше. Я жительниця карачаєво Черкеської республіки, станиці Приградної Урубського району. Мой муж 24 января двадцать року года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района не обещали оказать помощь привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк. Сергей Владимирович Корнин, Корнин председатель сельского муниципального поселения, все время, все время на протяжении меня обманывал, говорил, привезу, привезу, привезу. Но в результате привез два билета в цирк. Когда я ему сказал, Сергей Владимирович, когда будут мои дрова? Он мне сказал, не стесняясь. Пожал плечами и сказал, Ира, наверное, дров возможно и не будет. Я вас поставил в очередь. Я ему говорю, какую очередь вы могли меня поставить без моих документов. Он сказал, ну не знаю, скорее всего, не будет. Я вынужден обратиться к вам за... Надеюсь, ви відкликнетеся. У мене вдома два інваліди. Це завжди росіянці, їхні проблеми. Розказує, що в неї там чоловік пішов воювати в Україну, бувати українців. Ось, а їй обіцяли там дрова, а дали їй два білети в цирк. Так, дали два білети в цирк, щоб вона. Посміялася з того, що її чоловік пішов помирати в Україну ні за що. А дрова їй не буде. Хай вона там у себе вдома замерзає, а чоловік її хай на війні в окопі замерзає, нікому не зрозумілі, нікому не потрібній війні. Ось так у росіян відносяться до тих, хто воює проти України. Як до них самих, так і до їх сімей. Отримайте білетий цирк, там вам буде і тепло і добре. Давайте, друзі, подивимось інше відео. в Олександр Вінов, Андрій Куцов і Михайло Шум. Вести, Белгород. Как только специалисты закончили осмотр места происшествия, дорожные службы сразу же начали убирать обломки с проезжей части проспекта Ватутина и эвакуировать поврежденные от взрыва машины. Современная боевая техника позволяет российским подразделениям ликвидировать экстремистов в зоне СВО с минимального расстояния. друзья, это у нас про пару дней тому в Белгород прилетела бомба. Авіабомба, яку росіяни кажуть, що то з Су-34 е, сход був. Це я не знаю, але мені здається, що, що то росіяни е, спеціально роблять, як вони робили у війні з Чечньою е, в Афганістані, підривали свої ж будинки, щоб люди. Боялися, більш мобілізувалися проти тієї чи іншої проблеми, і не бачили, що в них в країні коїться, які проблеми в них є. Вони цього не бачили, вони тільки бачили те, що ззовні. Тому мені здається, що це не був нечайний сход. а Це був спеціально спуск бомби. Вона прилетіла. Чітко в центр міста, чітко в перехрестя. Тому ну, мені здається, координати навіть били як ці так називаємо каби, керовані авіаційні, авіаційні бомби, вони летять чітко по координатам. Це, мабуть, була така ж сама двіжуха. І ви бачите, як цей репортер. Говорить, говорить про цю подію, і тут зразу переключається на війну в Україні. І по його погляду видно, що він сам прифігів з того, що йому диктор, який видає текст, набрав. Це показують по їхнім новинам. Розумієте, так? Це просто жах. Це країна, яка йде в прірву дуже швидко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Сергій Єнот. До нових зустрічей. Слава Україні!